Яна знайшла скалічене тіло у смітнику. Жінка в шоці. Каже, такого ніколи у житті не бачила. Хтось бив собаку та зняв з неї шкіру. Яна сфотографувала тіло та виклала відео у Фейсбуці. У коментарях почали писати: «Це не собака, а лисиця». Проте жінка не повірила та написала заяву до поліції. Вона готова провести власне розслідування. Я не думаю, що це лиса, тому що для лисы сильно длинная шея и слишком длинные лапы. Но я хочу как бы отвезти к ветеринару на экспертизу этот труп и выяснить, собака это или лиса. В поліції мертву тварину показали мисливцям та єгерю. Спеціалісти кажуть, це лисиця. Наразі відкрите сезон полювання на лисиці. Та одна із версій, яка розглядається правоохоронцями, це те, що вказаний труп лисиці було використано для того, щоб зробити чучело. Не згодна з думкою поліції зоозахисниця Юлія. Вона також оглядала труп. Жінка каже, це не лисиця, а бачить подібне не вперше. Щомісяця люди звертаються щодо тиранічного ставлення до тварин, і всі випадки зоозахисники контролюють. Так, обов'язково будуть дії. Ми такі справи збираємо, тільки збираємо людей, які пишуть заяви, і тільки маючи якісь підґрунтя, ми їдемо вже до поліції, там подаємо наші заяви і починається розслідування. Заяву в поліції зареєстрували. Розслідуванням будуть займатися правоохоронці. Олександр Карамушка, Віктор Зубченко, Перший міський.